В студії Тетяна Гуть, вітаю вас. Тимчасово окуповані території залишаються частиною України. Так прокоментував ухвалення закону про реінтеграцію Донбасу президент Петро Порошенко. Законопроект у другому читанні Верховна Рада ухвалила напередодні. За проголосували 280 народних обранців. Документ визначає Росію агресором та окупантом та проголошує окремі райони Донбасу окупованою територією. А головною метою державної політики – забезпечення суверенітету України – називає звільнення тимчасово окупованих земель та встановлення територіальної цілісності. Підтримана моя президентська стратегія звільнення Донбасу, за що я надзвичайно вдячний всім парламентарям. І для мене це також дуже важливо, бо це демонструє, що коли потрібно, наш парламент вміє об'єднатися. І незважаючи на бурхливу критику закону, яка нібито лунала в останні дні з боку опозиційних фракцій, коли питання постало рубо, голоси були віддані на підтримку зазначеного законопроекту. Менш ніж за два тижні у Мінську відбудеться чергове засідання тристоронньої контактної групи. Там продовжать обговорювати обмін полоненими. Напередодні, після першої цьогоріч зустрічі, сторони обмінялися списками утримуваних осіб. За словами української сторони, Росія висловила зацікавленість у поверненні своїх громадян. Я нагадаю, 27 грудня неподалік лінії розмежування на Донбасі вже відбувся масштабний обмін заручниками. Україна передала бойовикам 233 людини, натомість отримала 73. Двічі бойовики влаштовували вночі вогневі провокації на Донбасі, стріляв противник на Луганщині, біля Щастя та Луганського гатив з великокаліберних кулеметів. На Донеччині було спокійно, щоправда, там один військовий травмувався під час проведення інженерних робіт, його доправили до госпіталю, повідомили в штабі АТО. І додали, українські бійці підтримують перемир'я по всій лінії розмежування і суворо дотримуються мінських домовленостей. У Дніпрі застрелився строковик Нацгвардії. Відбулося це під час служби. Хлопцеві було 19 років. Що підштовхнуло його до такого вчинку, з'ясовували мої колеги. Трагедія сталася в промисловій зоні Дніпра. Тут розташовані військові склади, їх охороняють бійці Нацгвардії. Територія огороджена парканом та колючим дротом. На в'їзді чергують двоє збройних солдатів. Журналістів на територію не пускають, просять відійти на 20 метрів. Об'єкт стратегічного значення. Бачите, заборонена зона написана. Я зараз позвоню в караульне поміщення і визову тривожну групу. А що тут за охороняємий об'єкт? Це склади часті. Склади часті? Тут нету начальства. Звините. Саме тут під час служби і застрелився боєць. Як повідомило командування військової частини, усе сталося близько 3 години дня. Солдат зробив один постріл з табельної зброї автомата Калашникова собі в голову. Є підтверджуючий відеоматеріал з камер відеоспостереження, що це дійсно було самогубство, ніхто йому не допомагав в цьому. Загиблий 19-річний строковик Мансур Вижаковський. Хлопець родом з Кіровограда. До лав Нацгвардії вступив цієї осені. У військовій частині мав позитивну характеристику. Що стало причиною самогубства, в командуванні не знають. За словами батьків, дівчини він не мав, а в листуванні з рідними говорив, що тужить за домівкою. І спілкувався нормально з товаришами і ніяких прецедентів або ж якоїсь поведінки, яка б могла свідчити про якісь певні наміри, за ним помічено не було. Будь-яких конфліктних ситуацій, які б могли призвести до цього, наразі нам невідомо і не встановлено. У поліції відкрили кримінальне провадження – самогубство. Проте версії не розголошують. Ми будемо спілкуватись із всіма, хто міг останнім часом бути близьким з цим хлопцем, для того, щоб встановити, що саме могло трапитись там. Службове розслідування проводять і у військовій частині Нацгвардії, де служив Мансур. Він був єдиною дитиною в сім'ї. Олена Мендалюк, Євген Коданцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Юрій Росошанський зізнався у вбивстві Ірини Ноздровської під тиском. Про це заявляють адвокати підозрюваного. Напередодні суд відхилив апеляцію, залишив Росошанського під вартою без права застави. Прокурори запевняли, на свободі обвинувачений може вплинути на слідство. А ось захист заявляє, під час надання свідчень Росошанського змусили обмовити себе, нібито слідчі дії проводили кілька днів, і весь цей період підозрюваному не давали спати. І тепер адвокати мають намір звертатися до Європейського суду з прав людини.
Ми вважаємо, що це рішення незаконне, необґрунтоване і несправедливе. Щодо оскарження, ну, кримінально-процесуальним кодексом не передбачене оскарження в касаційній інстанції, але є Європейський суд з прав людини, тому ми будемо оскаржувати це рішення. Ми вважаємо, що рішення прийняте сьогодні судом є законним, обґрунтованим. От, просто, ну, ми для себе, наприклад, навіть не бачили іншого рішення, тому якщо особа, яка грубо фактично визнала себе винною у вчиненні вбивства, відпустили б на домашній арешт, ну, це переворот правової системи з ног на голову. Через стихію без світла залишилося понад 7,5 сотень населених пунктів в 8 областях. В Україні від учора розігралася негода. Синоптики прогнозують, найближчими днями варто бути готовим до снігопадів та істотного похолодання. Комунальні служби більшості регіонів вже перевели на посилений режим готовності. Докладніше про снігову стихію у наступному сюжеті. Ось так рятувальники витягували автобус зі снігового замету. Напередодні Черкащину засипало мокрим снігом і поливало дощем. Через завірюхи на деяких трасах державного значення обмежили рух вантажівок. Тимчасово скасували і рейси міжміських автобусів. З Канева до Черкас Андрій діставався понад 6 годин. Дорога була буквально завалена вирваними деревами. Там десенько розрізали, не вибирали, виїжджали швидше. Відносно почищено. Можна їхати. Через негоду знеструмило міста та села щонайменше у 2 районах області. У самих Черкасах повалені понад 500 дерев, обірвані щонайменше 40 ліній електропередач. Без струму залишилася і насосна станція, яка подає воду до міста. 2 лінії незалежні по 110 тисяч кВт, в принципі, зупинені, і енергетики чітко не можуть сказати, коли їх відновлять. Замело й Сумщину. Там випала майже місячна норма опадів. Подекуди снігу 20 сантиметрів завглибшки. Траси обласного значення дорожники чистили, а от у районних ситуація гірша. У Надригайлівському, наприклад, на засніженій дорозі водій пасажирського мікроавтобуса не впорався з кермуванням і влетів у трактор, який саме розчищав дорогу. 7 пасажирів травмовані. На Одещині снігу намело майже по всій області. Десятки водіїв виклали в соцмережі ось таке відео багатокілометрових заторів на трасі Київ-Одеса. І це попри те, що пасажирським маршрутам та вантажівкам заборонено виїжджати на дороги по всій області. На київській трасі, коли снігопад посилився, спиняли навіть легковики. Там далі аварійна ситуація, приїхати неможливо, і повертаємо всіх обратно. Нині на Одещині без світла лишаються майже 150 населених пунктів. У місті Арциз світла немає зовсім, а в Ізмаїлі – аварія на основній електромережі. Через це вимкнене опалення та гаряча вода. Ліна Зеленська, Андрій Анастасов, Станіслав Кухарчук. Новини, телеканал «Інтер». У Європі зростає кількість жертв негоди. Внаслідок урагану Фредеріке загинуло 4 людей в Німеччині, ще 3 в Нідерландах, 1 людина в Італії, ще 1 в Бельгії. Буревій налетів напередодні відразу на кілька країн. В Німеччині та Нідерландах зупинили рух потягів і скасували низку авіарейсів. Там оголосили найважчий рівень небезпеки. Папа Римський обвінчав бортпровідника і стюардесу просто в повітрі. Під час латиноамериканського турне понтифіка пара попросила в нього благословення на борту літака. Паула і Карлос розповіли Франциску, що дуже хотіли повінчатися раніше, але їхню церкву в Чилі 8 років тому зруйнував землетрус. Дотепер храм так і не відбудували. Папа Римський так розчулився, що вирішив провести церемонію в літаку. Сьогодні християни східного обряду відзначають 3-те і завершальне свято різдвяного циклу – водохрещен. Тисячі прочан з усього світу прибули на річку Йордан. Саме тут, за Біблією, Ісус прийняв хрещення. Це свято, що називають богоявленням. Прочани традиційно на Йордані пірнали 3-чі з головою в воду. Люди вірять, що в цей день вода має цілющі властивості. Наша команда вже працює над черговим випуском новин. Зустрінемось рівно о 8:00.